пробираючись крізь зарості по болоті. Щоб скоротити шлях, щораз вінничани проходили від вулиці Енергетичної до Гонти. Та вже два тижні, як тут є пряма дорога, комунальники вже висипали щебінь та встановили бордюри. Вінничанин Валерій мріяв про облаштування цього відрізку дороги з того часу, як придбав гараж по вулиці Зулінського. Тож відтепер додому на Гонти через Енергетичну рукою подати. Я дуже, мабуть, рік-зотри, тому що в мене тут, я сюди їздити набагато легше буде, якщо сюди ближче, а не об'їжджати кругами. Машина в мене тут гараж, там дом, туди на Київську, на цю, де взагалі то, що треба. Нова дорога пролягає у так званій північній промзоні. Завдяки їй цей напрямок розвантажиться. Енергетична з'єднає вулицю Зулінського із новозбудованим автошляхом на Гонти. Даний відрізок Гонти дуже користується попитом. В даний час ми працюємо над будівельними роботами і сподіваюся, що також трафік руху тут буде дуже активний, тому що з'єднання, розвантаження саме вулиці Батовської, Ліповецької, Гонти, Київської, Зулінського – це дуже буде корисно. За два місяці, обіцяють працівники, цією ділянкою дороги їздитиме автотранспорт. А закинута лісосмуга залишиться лише в спогадах місцевих жителів. Тут у нас були зарощені кущі, дерева, які є по боках. Ми їх викорчували, вивезли все і засипали зараз. Нам вже видно, що є вже напрямок дороги. Довелося вивезти і не один самоскид сміття. За доволі короткий термін комунальники проклали водогін, встановили освітлення, поклали вже другий шар дорожньої основи. Зараз ми викупуємо траншею для бордюрів. Встановити їх мають майже на 120 метрах. Одна така бетонна брила важить до 100 кілограмів. Однак працівники кажуть, їм все під силу. Для нас немає труднощів. Кожна бригада відповідає за окремий процес у великій справі. Наступним етапом будемо робити тротуари, ставити перебрик. Протяжність дороги, що будують з нуля, майже 300 метрів. На неї витратять з міського бюджету 4 мільйона гривень. І це менше, ніж передбачалось проєктом. По проєкту у нас було 5 мільйонів 240 тисяч, але ж ми провели тендерну процедуру і вартість виконання робіт склала 4 мільйони. Тобто на 4200 у нас знизилась ціна в цьому випадку. Тут є свої труднощі, є неустойчиві ґрунти на даному участку дороги, тому ми вкладаємо сюди бутовий камінь, щебінь, утрамбовуємо для того, щоб з'єднати ці дороги. Також вже 8 опор освітлення у нас вже влаштоване десь, такі ж за аналогією, як вулиця Гонти. І тут буде сучасне освітлення. Окрім очевидних плюсів місцевих жителів і автомобілістів, новозбудована дорога сприятиме ще й зростанню інвестиційної привабливості мікрорайону. Тут працюють кілька заводів, а якісна інфраструктура – вагомий аргумент для відкриття нових підприємств. Олена Літвіцька, Вадим Інжиєвський. Новини. Телеканал «Віта».